найпрофесіональнішої жінки в європейській жіночій літературі ХХ століття не було. Революційнішої, ніж авторка Касандри і Камінного господаря, не було. До 145-ліття весь українки, українці на фронті взяли Широкіна. Вичитав у Нотр-Дам де Україн наша лицареса. Лицар, але не лицар, а лицар-жінка. І коли комусь із нас буде так, що важко почуватимося, то згадаймо цю жінку, яку Франко назвав єдиним мужчиною в українській літературі. Її величні і славні такі твори десь надихають і спонукують тебе все віддати для того, щоб бодай якусь часточку її духа взяти собі в душу. Слава Лесі Українці! Дякую.